Адаптація ветеранів – один із головних викликів для нашої країни. І мова не лише про реабілітацію чи соціальну допомогу. Допомогти з пошуком роботи, знову стати частиною мирного соціуму, повернутися до життя з війни. Наскільки це складно? Чи можна розраховувати на допомогу держави в цьому питанні? Про це поговоримо з Юлією Кириловою, начальницею відділу навчально-аналітичної роботи Українського ветеранського фонду Мінветеранів. Пані Юлію, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, війна тотально змінила суспільну канву в Україні, значно збільшилася кількість учасників бойових дій. У 2021 році передбачалася загальна чисельність ЗСУ близько 260 тисяч осіб. Після повномасштабного вторгнення кількість зросла вже 1 200 000 осіб. За прогнозом, осіб, на яких поширюватиметься ветеранська політика, після війни буде від 4 до 5 мільйонів. І наскільки наша країна вже зараз адаптована до інтеграції ветеранів, скільки військовослужбовців вже повернулися до цивільного життя? Дякую вам за запитання. Насправді, якщо ми говоримо про цифри, то це доволі складно, насправді, тому що більшість інформації, яка стосується і статистики, і цифр, є сьогодні інформацією з обмеженим доступом. І ми, коли проводимо наше дослідження, також стикаємося з цією проблемою, що не маємо доступу до якихось конкретних цифр, щоб робити прогнози. Проте на сьогодні у нас вже повертається велика кількість наших захисників та захисниць України, які отримали, наприклад, травми, поранення і вже є звільненими з військової служби та продовжують шукати якесь нове місце роботи, своє нове місце в цьому суспільстві і в цьому житті. І в цьому надзвичайно важливо є підтримка як держави, так і суспільства, так і надавачів роботи і роботодавців, які мають підтримувати, допомагати інтегровуватися таким людям до цивільного вже життя. Відповідно до аналізу Державної служби зайнятості, чисельність уразливих груп населення взагалі зростає. Втім, роботодавці до цього не готові. Головна проблема – це спроба якби підлаштувати людей, а не власні умови праці. А яким чином держава може сприяти інтеграції ветеранів? Як взагалі законодавство регулює зараз ситуацію? Дивіться, насправді важко сказати, що прямо на сьогодні законодавчо врегульовані якісь програми адаптації, до прикладу, ветеранів, захисників наших або там інших вразливих категорій на робочому місці. Тобто, в першу чергу, це мають бути програми адаптації на робочому місці, певні такі онбордінги. І нещодавно, влітку цього року, в Українському ветеранському фонді ми проводили дослідження наше щодо потреб і перешкод ветеранів під час працевлаштування. І тоді ми опитали велику кількість роботодавців завдяки нашим партнерам з Work.ua. Ми опитували їх як і анонімним онлайн-опитуванням, так і проводили з ними експертні інтерв'ю. І насправді більшість роботодавців зазначає, що подібні програми адаптації ветеранів на робочому місці вони планують започатковувати лише після повернення наших ветеранів, захисників та захисниць на робочі місця. І насправді, якщо дивитися на міжнародний досвід та на статистику, це буде доволі пізно, тому що вже є декілька, я б сказала, деякі соціально відповідальні бізнеси, які вже почали запроваджувати певні програми. Ми намагаємося надавати їм наші консультації, надавати повністю нашу підтримку, яку тільки ми можемо надати зі свого боку. Проте і у них виникають проблеми, і вони адаптовують ці програми ще й досі і покращують їх. Тому надзвичайно важливо починати вже сьогодні, зараз, і ми маємо усвідомити, що це завдання не лише держави,
Це в першу чергу завдання нашого суспільства та наших представників бізнесу, наших роботодавців, оскільки на сьогодні ми з вами єдине, чим можемо допомогти, це донатити на Збройні Сили України і сплачувати податки. А наші захисники та захисниці – це люди, які заплатили набагато більше, ніж податки, і наш обов'язок створити для них всі ті умови, які будуть необхідні їм під час повернення, комфортні умови в першу чергу. Угу. І от якщо говорити якраз про умови, яка, ну, так би мовити, база, базові умови бізнес має гарантувати ветеранам? Що це має бути? Дивіться, в першу чергу це підтримка під час працевлаштування або повернення на робоче місце. Та, тобто людина повертається і вона має розуміти, що її чекають. Проте доволі багато ветеранів скаржиться, що їх там звільняли минулого разу, коли вони проходили службу до 24 лютого. Їх звільняли з роботи під час їхньої служби. Їх ніхто не чекав, вони не знали, куди повертатися. Наступне – це допомогти людям покращити їхні якісь професійні навички, тому що доволі багато ветеранів висловлюють побоювання, що вони втрачають якраз свої кваліфікації. І про це говорять більше ветерани, самі ветерани, ніж роботодавці. Наступне – це програми підтримки і підготовки підприємства до прийому на роботу ветеранів. Та це можливість підготувати не лише ветерана, а й підготувати саме підприємство, умови на цьому підприємстві, якщо людина умовно з інвалідністю повертається на роботу, та надати можливість перекваліфікації, надати можливість додаткового навчання, надати можливість не знаю, тієї самопсихологічної підтримки або створити групи підтримки для таких само ветеранів в цьому колективі, в робочому колективі. Насправді ми можемо доволі багато чого взяти з міжнародного досвіду. У Сполучених Штатів є доволі цікаві програми, які можна було б адаптувати і під наші реалії з повернення і адаптації наших захисників і захисниць на робочих місцях. В них є програми по підтримці і працевлаштуванню ветеранів з інвалідністю. У них є програми по підтримці і працевлаштуванню осіб, які доглядають за ветеранами з інвалідністю. У них є підтримки, програми підтримки по працевлаштуванню і перекваліфікації для родин ветеранів, для родин захисників. І насправді ми маємо працювати над тим, щоб створювати людиноцентричний підхід під час працевлаштування її на роботу. Пані Юлію, я дуже вам дякую за вашу роботу і за той час, який ви нам приділили, за ваші відповіді. Я нагадаю, що це Юлія Кирилова, начальниця відділу навчально-аналітичної роботи Українського ветеранського фонду Міністерства ветеранів. Мінветеранів. Дякую вам.